Анатолій Романенко – один з найдосвідченіших кормувальників на 101-му маршруті, кажуть на підприємстві. Його водійський стаж майже 16 років. Чоловік розповідає, до цього сидів за кермом різних машин, але «Вольво», які зараз вийшли на лінію, перевершують очікування. Автобус легкий в керуванні і маневрений, а за комфорт в салоні відповідає система «Клімат-контроль». От ти завів машину, все включилось у неї. Поки ми стояли в очереді, вона остыла з 22 до 18. Зараз воно повністю працює печки, він слышно, вони гудять. Сейчас она на гоне 22, они выключаются. Только на градус падает, они опять включаются. По периметру автобуса батареи все полностью горячие все время. Комфортная температура для человека 22. От 22 летом холодит, 22 зимой топит. Задоволені новими великими автобусами і пасажири. Майже 40 посадкових місць, м'які сидіння, є навіть паски безпеки. Транспортом я пользуюсь каждый день. За последнее время я смотрю, что меняются маршрутки на лучшие. Комфортнее, больше пространств. Но мне удобнее в автобусе. Все новое, конечно, и теплее, и удобнее. Очень такие. Больше людей больше помещается. А у маленькие набиваются все людки. На автопідприємстві, говорять, наразі обслуговують 9 маршрутів в різних районах міста і поступово міняють середні автобуси на великі. Нещодавно їхній автопарк поповнили ще 17. Частина з них вже вийшла на маршрути, інша проходить передресове технічне обслуговування і хімчистку. Після машини перебрендують у дизайн-код міста і вони вийдуть на лінію. Маршрути номер 101, маршрут 146А, 146Б, маршрут номер 107. Це перше туди, куди ми продовжуємо. Завозить автобусы, куда мы продолжаем их ставить. Машина настолько продумана, машина настолько правильно сделана, что все сделано для комфорта пассажира и для комфорта водителя. У транспортному департаменті міськради кажуть, Дніпро продовжує замінювати застарілі маршрутки на великі автобуси. За останні 2 тижні до міста приїхали ще майже 500 бусів. Цьогоріч автопідприємства, що обслуговують міські маршрути, загалом придбали 120 автобусів. Автобуси у нас зараз масово заходять в місто Дніпро. 10 автобусів вже знаходяться на маршрутах міста і 34-35 проходять додаткову підготовку, тобто вони фарбуються в дизайн-код міста Дніпро та проходять технічне обслуговування перед рейсами. І вже найближчі 1,5-2 тижні вони також вийдуть на маршрути. Зараз у Дніпрі половину міських маршрутів обслуговують великі автобуси. Загалом понад 250 машин. А до кінця року їх кількість зросте до 330. Альона Вітрова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».